книжковий світ – це просто цілий Всесвіт. І те, що ми зараз спільно з Українським інститутом і з Пен-центром українським заснували премію «Драгоман Прайс», це є перший крок до підкорення цього Всесвіту, до підкорення космосу книжкового. Премію «Драгоман Прайс» ми в Українському інституті хочемо відзначити не лише ремісничий аспект роботи перекладача, а той факт, що перекладачі з української мови на інші мови світу є культурними амбасадорами України, які розповідають світові історії про Україну, перекладають найкращі зразки української літератури і тим самим завдяки їхній важкій і часом недооціненій праці про Україну знають більше, краще, і наша література стає затребуванішою і відомішою за кордоном. Представлені як і твори класики української літератури, так і, наприклад, антології драматичних творів або поезії, твори сучасних авторів. Ну, якщо називати імена, то, наприклад, там, здається, двічі чи тричі фігурували твори Андруховича і Жадана. Це особлива місія бути не тільки фаховим перекладачем, ерудованою людиною, яка легко рухається в своїй мовній культурі, але також бути промотором української літератури, української культури. І це багатогранні завдання, така вища ліга. Перекладач в контексті світової літератури – це надзвичайно важливий гравець, не менш важливий, ніж письменник. І я, насправді, страшенно тішуся з того, що доля мені дала можливість спілкуватися з багатьма прекрасними перекладачами. Це щоразу якась особлива історія, особлива інтрига. Від початку ти не знаєш, чим це завершиться, коли це спрацьовує, коли це дає якісь хороші результати, ти надзвичайно щасливий. Для нас ця подія – це є наше дякую всім цим людям, які протягом років незалежності робили цю велику, важливу роботу для України.